стосується банківської сфери, корупції в банківській сфері. Ви знаєте, що на сьогоднішній день банківська сфера на межі виживання через тотальну корупцію. І Національний банк України замість цього, щоб стабілізувати цю банківську систему, він дає постійні рефінансування для своїх приближених банків. А потім кожного місяця від 300 до 500 мільйонів доларів виводиться в офшорні компанії. Ми пропонуємо свободівці законопроект, щоб власне повернути кошти з офшорів. Цей законопроект не ставиться в порядок денний. Знаємо зараз також, що багато російських банків працює на території України, і зараз дуже великий дефіцит валюти в Росії. І однозначно, що російські банки скупляють від кожного дня від 30 до 40 мільйонів доларів. А наші хлопці від російських куль, від російських градів гинуть на сході України. А також ми сьогодні хочемо запобігти корупції в Київській міській раді, тому що в бюджеті було закладено щодо докапіталізації для банку Хрещатик 150 мільйонів гривень. І ми закликаємо міського голову не давати тих грошей, а зберегти їх для громади міста Києва. А зараз я хочу також передати слово Олегу Боднарчуку, депутату Київської міської ради і також голові комісії з питань запобігання корупції. Будь ласка. Дякую. Шановні журналісти, я хотів би довести до відома громадськості таку інформацію, що нами було виявлено, нашою комісією з питань запобігання корупції Київської міської ради, було виявлено факти, так сказати, виділення коштів, де є елементи корупційної складової, ми вважаємо. Тому що 22 грудня, коли приймався бюджет міста Києва, було прийнято рішення про виділення 150 мільйонів гривень з бюджету киян, з податків киян, на те, щоб докапіталізувати банк Хрещатик. Нами було потім встановлено, що Національним банком України були проведені аудит і стрес-тести банку Хрещатик. І було встановлено, що цієї докапіталізації в 600 мільйонів гривень, які мали виділити акціонери і міська рада Київська, недостатньо, тому що 4,7 мільярда потрібно. Тобто ми ще повинні витягнути з кишені киян мільярд гривень. І це неприпустимо. Ми ці факти встановили. Крім того, встановили також факти на засіданні комісії, коли прийшов голова правління банку, про те, що 75% акцій належать офшорним компаніям, а бенефіціарами є такі панове, як Іванов, бізнесмен київський, а також пан Солдатенко, який має громадянство Австрії. І вони 78% кредитів банків на суму 4,5 мільярдів вивели на фірми, афільовані з цими особами. Тому ми вимагаємо від міського голови, і ми звернулися, наша комісія прийняла рішення, невідкладно внести проект рішення в бюджет міста Києва, де передбачити, щоб ці кошти і пункт про виділення коштів 150 мільйонів гривень з бюджету міста Києва не виділявся, скасувати його. І ці гроші мають піти на потреби громади міста Києва. Дякую. Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Уточнення? Уточнення немає, запитань немає. Дякую. Дуже дякуємо, брифінг завершуємо.